Борька, іди, зараз все наїде. Так, друзяки, ну що, гепнемо ще пару КАМАЗів. Погнали. Ну, сейчас глянем, мы подкинули то, что привозили, вот оно, и последний раз подкинули. Сейчас хотим туда заехать и вдаль, чтобы он высыпал.
то чорпаємо, там трохи осталось. Він не помнить, не? А батько мов може помнить, серйозно. А ти ж тоді ще менший був. Там до сих пор начальник був? А? До сих пор начальником був? Ні, я вже розчитався. Начальство проїхав, друзі. А як заліз ти, Віталій? Нема трабин? Лучше, наверное, вентиля залазити. З тої сторони? Ні, задній борт обтягнути. Бачиш, аби на той стороні ти був, ти там повністю. Хорошо б висипалося. Да. А тут, із-за той кучі, я там і робив для КамАЗа, щоб 5,50 було. А там 5,50 підкрити рази. Я заліз. Ага. Багато там? Багатенько, так? Да? Дуже багато. Ну ладно, ну, бачиш. Так, друзяки, зараз ждемо. Віталька поїхав ще по одну ходку. Покажу, як вийшло. Поки він зараз мотнеться. Звісно, дуже погано. Я ж як планував? КамАЗ планував під оцю стінку. Якщо б тут, він би спокійно піднімав між ферм, з голови хватило. А так, ну, як вийшло, так вийшло. Є п'ять алюлю! Давай, давай. Друзячки, пішла вода у хату, ми ще підтягнули туди. Ангар починає тріщати. І що ми надумали? Зараз оцей камазюру вивалимо і, мабуть, ще один. Ось так якось і шевелимося. Болять ноги, руки болять, все болить. Thank you.
команді музика є. Ні, то я сам співаю. Оце 8700. Оце? Так. Ну і що це тепер третє? Так. Зараз оце нагружаю, біжу туди, вони загружають. То показала часа. Я думаю, там 10, мабуть. Ну, є до 25, ну, якщо так добавлю. Ну, пішов до цієї, він так хорошо подивився. То давай я лучше добавлю. Так, ну що, друзяки, гепнули другий КАМАЗ. Перший КАМАЗ був 11 з копійками, другий 9, ну коротше 20. І зараз третю путь. Трошки, да. Ну, на наступний рік будемо знати, куди висипати, де готовить місто, щоб край, правий край, допустимо, де високий, там для КАМАЗів держати. Ну, коротше, так. Зараз покажу вам, які. Олександр Месі ховається. Коротше, ми сьогодні вдвох на смені. І також приїжджав Сашко. Сашко, який допомагав мені раніше. Тільки що він приїжджав. Приїжджав готовий, ну, повністю бухий. Бухий в дрібізги. Візьміть на роботу туди-сюди, я кажу, у нас вже є кому робити. Нам вже, кажу, не треба. Да, Сань став. Нам те-се. Коротше, посидів, він щось поспав там під абрикосою. І десь дівся. Па, привезли другу, а зараз поїхали по третю. Така яка. Yeah.
19, там якраз не зачепляє. Так що, може полізти? Чи що? А ну, Фені, йди сюди з камери. Багато осталось. Та ні, взагалі там краплинка. Ну, понять, і краплинка, це прям дома, да. Вон скільки осталось, трошки. І то воно сходить. А ну, Фені, залізь туди. Щілка маленька, лопати подвинь. Нет. А что ты через верх?
Не знаю. Потому что через низ там все забито. Просто стягую его. А вот это кроха. Да, ты че? Вообще. Такая мелочь. Жизнь. Тикай. О! Пішла жара. Ти не боїшся. Ого, ти зрав, по пів тони. Так, тут одні у нас гори. Ну цю кучу ми підкинемо потім сюди трохи. А так все забито. Ну, без гори. Оцієї. Так, друзяки, ну цей третій почти, грубо говоря, і висипався. Там трошки було. І воно якраз уклон здоровий, хорошо. Туди сходило взагалі великолепно. Ну що, друзі, вроді би трошки підзатарились. З третьої машини легше було, менше розгружали, менше толкали. І тепер сама головна рубрика – пробіжимося по цінам. Дивіться, що вийшло. А вийшло у нас просто все завалено. Ну, треба, звісно, туди щось підтягувати, може вже ніхто нічого не буде підтягувати, так? Туди ті бугри, а так нижче, хоча б покуди я, туди підкинуть. Ітого виходить 20, це 40 і сьогодні 30. 70 тонн тут лягло. І 10 у мене там ще є старенької. 80, і потім, якщо все нормально, трошки візьмемо кукурузки, щоб зрівнялося. Дивіться, що тут. Отак. Дивіться. Куди попадається семечка і кукуруза. Ну так, кукуруза мало, семечка в основному. Ось руки витягую. Ну, як каже Вікін батько, обична хороша пшениця. Якийсь камінь чи що? А, це я на бетон вже вкачував. Обична хороша чиста пшениця.
Но іде як зерноотход. Як зерноотходи, позвонив я одному, другому, третьому. Потім мені перезвонили їжай бігом, а ми якраз різали обізянкину дочку. І тут якраз і люди, і те все, і тут оце все. Коротше, поїхав, я швидко договорився. Кажуть, ну є 30 тонн. Я кажу, я візьму 20. Договорився зразу з Віталіком за машину. Віталік поїхав, а тут десятку, другу десятку привіз. А тоді, ну і в мене я вже по деньгам просто не витягував все вже. А Вікін батько прийшов, подивився, каже, та це обична пшениця, ну хороша, чиста. Каже, давай я дам іще візьми машину. І от він дав гроші, і я взяв ще одну машину. Він каже, така хороша, ну чого б його не брати. Тобто, виходить, саме хуже з усього, що я взяв. Я взяв пшеницю ідеальну, ячмінь ідеальний. Оці ось відходи, ну як обична пшениця. Саме хуже це, що я їздив по сезону відходи. Ну це піде туди, як я й казав, на фініш. А на фініш уже здоровим. А це всім підряд. Це, я спросив, він каже, цього года. Так що то так. Що не цього від года? Ну, це ж ідеально хороше. А, да, ідеально хороше. Пшениця не поломана, не подрібана. Так, просто. Без муку, і без пилі. І вигружаємо там вже внутрі. Не пилі, нема нічого. Ну просто сказка. А ти ж висипав все, всі мішки чорні, все чорно, все грязне. Все в пилі за тих 20 тонн. Коротше, ось отак. Ну і тепер можна сказати сам собі, Стас. Все вже ти купив корма, хвати, поки не бери, тобі поки хвати. Займайся сараєм, займайся сокирами, займайся свинями. Кришу, ну сараєм, кришу надо. Все не якось думав, підхватюсь то те, воно, ну ось, ну треба було по берегу, поки було, вже нема. Я спитав, скільки там осталось, як грубо, він каже, ну там мало, менше тонни. Все вже нема. Тобто я як приїхав, така ось оце, як ми бачимо, розтягнута куча там і була. Я її, виходить, вже всю забрав. Плюс-мінус 30 тонн. Ціна, я казав ціну чи ні? Договорилися 3,30. 3,300 тонна. Отак. І забрали. Добре, вже нема. Да, там вже нема, там осталося чепуха, там, чи півтони, чи... Вони не продають. І то, да. Ну, і там так не продають, я так розумію, що продають із-за того, що об'єм. Приїхав, об'єм взяв, поїхав. Так що, спасіба всім, хто звів, хто показав, хто продав, теж спасіба. І вам спасіба, що дивилися, як ми возили цю пшеницю. От такі в нас двіжухи. Скучать ніколи. Ну, взагалі класно. Не пилі нема, не де нічого. Ну, а що, будемо цю використовувати кудись, її теж багатенько, 20 тонн. Та хоча любій, вон. Хоч ці ось зараз ще місяць, у них буде по 100 кілограм. Їм вже почнемо її давати. Потім позапускаємо новий сарай, там їх багатенько теж на фініш. І до нового. Года, може, трошки довше і з'їдять. Нічого там страшного нема. Будемо старатися її все время. Набрало 100 кілограм на фініш оцю усю. А так все це, звісно, ну просто ідеальна пшениця. Я сам в шокі. Не то, що там, ну як кажуть, от отход. Ось отход. Вадим, якщо ти дивишся, що мені продавав, от той отход. Каже, та це ж отходи, вони такі є. Ось отходи. Ось. Отакі. Ну, обично, ще й крупна пшениця, да? Деяка. Пузатенька, крупненька. Просто ідеальна. А що тут? Сімечка куди попадається? Сімечка іменно. От. Та я потім ще піду. Я ж теж роздивитися треба, що от. Тут віддихати сьогодні. А? Віддихати тут сьогодні. Віддихати, ага. Так що, друзі, отак.
Ось. Так що все, все затарено. Лопату заберу. Звісно, якщо б його так все чітенько туди підтягнути до стінки і зробити по центру маленьку горку, то це все було б, напевно, ну, половина, напевно, на пів ангара. А взагалі, по ідеї, шифр треба на наступний рік додати ось до цієї отметки, а насипати ось до цієї. Це я однозначно зроблю по цей груз. А на вагон, як ви бачите, на кормоцех навалю скільки хочеш. Воно, він там стінкою де металом обшитий, там крепко. І тут навалюю. Ну і це ж можна все валити аж сюди, ось. Поворота, грубо говоря. Не знаю. Мене все устраює, я дуже довольний. І по цінам зійшлися, і відходи хороші. По 3300 золоте. Золотий корм для наших поросят. Так що, друзі, хвости вверх, все вверх, а ми управлятися.